Друзі, привіт, привіт, чемпіони. Сьогодні у нас буде трансляція, новенька трансляція відповіді на ваші запитання. Запитань набігло багато. Я в який раз прошу вибачення, не можу проводити два рази. У нас був з дружиною екзамен по іспанському. Слава Богу, ми захистили номер B1, тобто ні, А2 ми захистили, перейшли на рівень B1. Тобто в мене є трішки важливіші справи, я завжди хочу ділитися інформацією, тим більше це впливає на бізнес, на потік нових клієнтів у клуб. Але все ж таки є переваги, тобто є пріоритети, їх потрібно дотримуватись. Сьогодні буду відповідати на запитання, які кількості 15 штук, буду швидко на них відповідати. Всім hello, привіт, привіт, знайомі обличчя, всім привіт, привіт, чемпіони. П'ю каву і починаємо. Хочу купити додому таку машинку, як тільки станеться більш-менш ситуація. Привіт. Просто кава дуже смачна, я її дуже люблю, тільки не зловживати з лактозою. Ось так. Для мене це проблема, я просто кавозалежний, я вже про це говорив, напевно. Треба створити клуб такий кавозалежних, де ми зможемо дискутувати про її користь і взагалі про смаки і якості кожної кави у світі. Але це вже в майбутньому, це такий план. Так, перше запитання. Перше запитання, яке задає нам Мері 757. Дитяче харчування можна? Я не розумію, навіщо їй дитяче харчування. Дуже багато міфів стосовно дитячого харчування. Ти будеш їсти дитяче харчування, а дитяче це саме найкраще, це саме прикольніше. Тобто, це є нам похибка. Якщо ти подивишся на продукти, от ми з дружиною зараз ходимо і розглядаємо всі продукти. Тобто беремо і ту іншу сторону перевертаємо. Що ти думаєш? Ти будеш бачити там дуже багато вуглеводів, тобто це буде вуглеводна бомба. В більшості випадків всі крупи, каші, які даються дитині, це сильна вуглеводка. Тим більше, в більшості випадків вона за рахунок чистого цукру. Це калорійні, щоб дитина мала постійно енергію. Тобто дітям, які мають сильну активність, які постійно бігають, які постійно в такому темпі, в енергії, вони просто хочуть запопахати все, пробігти там 30 кілометрів, мати якісь нові рекорди, так, для них це круто. Але для людини, яка хоче перейти на здорове харчування і шукає легких способів, можливо, вона працює у кріслі, так? Вона сидить, наприклад, і в офісі працює, щось там продає, перепродує. І вона приходить на корисне харчування, якби вона мала їй допомогти. Насправді це енергія. Велика кількість енергії. Краще вже тоді побудувати собі просто програму харчувань, не моно, де будуть переважати білки, жири, вуглеводи. Тобто отак, білки спочатку, потім жири, потім вуглеводи. Все. По-інакшому, якщо ти будеш будувати, комбінувати, тобто вуглеводи мають мати комбінацію, тобто спад, підйом. Наприклад, ти худнеш, добре, тримаєш цей рівень вуглеводів. Не худнеш, трішки зменшуєш. Ось таким чином ти комбінуєш. Тому я не можу рекомендувати від чистого, від щирого серця оце дитяче харчування. Не можу, просто немає змісту його рекламувати, комусь говорити, щоб ви його споживали. Є бренди, в яких дуже гарна кількість протеїну, є бренди, які взагалі дають просто реальні кашки. Але зрозумій, по-перше, до речі, я зауважу, це кашка. Чим більш розщеплений продукт, чим більше над ним попрацювали, чим більш має меншу кількість, тобто роздріблена, так, мука, вона має великий глікемічний індекс. Що це таке? Це коли ти отримаєш велику кількість енергії моментально. А що ти з нею будеш робити? Якщо ти нічого з нею не зробиш, далі будеш відповідати на дзвінки і мати просто якусь розмову по телефону, в цей час все піде тобі в жир. Наповнення жиру, твоя дупа чи там живіт будуть запливати. Все, що ти будеш отримувати. Ось так. Тому так, перше питання – дитяче харчування в сторону. Тобто це не є адекватне сприйняття реальності. Більшість людей просто мають нав'язану точку зору з прикольних реклам, що там дитяче харчування, воно саме найкраще. Ні, це просто бренд, і вони косять баблішко. Друге, продукти еко можна. Що значить еко-продукти? І коли ти заходиш на прилавок в Україні в нас, так? От заходжу я в Україні на прилавок, дивлюся, ти печиво вівсяне за, ну, раніше, коли там я ще був, рік тому в Україні, воно коштувало 10 гривень. Пакет. Еко-печиво. Щоб зробити еко-печиво, відповідно, воно має мати якість, тобто воно має мати високий рівень зерна, воно має мати високий рівень зменшений міст цукру, штучного всього, ну то в того всього, що не повинно додаватися в оброблення їжі, так? І я коли бачу за 10 гривень, це смішно. Тобто,
хочу довести зараз ту інформацію до відео. Екопродукти – це такий теж бренд, тренд, кусіння бабла. Тому що оцей листочок, який ви бачите, еко, і ну, довкола такий листочок намальований, зірочок. Що цей листочок означає? Цей листочок дає європейський сертифікат. Наші бренди, які не мають цього сертифікату, вони собі просто піхають вліво-вправо, тому що контролюючих органів над цим немає. І ти береш ніби екопродукт, ніби він такий класний. Насправді, якщо ти дивишся, перевертаєш його, по-перше, склад не відповідає взагалі еко. А те, що в них написано еко, в складі ти ніде цього не знайдеш. Це виходить обман тих клієнтів. Обман клієнтів, от, наприклад, тебе, якщо ти прийдеш в магазин і будеш там щось купувати. Тому це не варто робити. Тут, коли я приходжу в іспанський магазин, і в них є значок еко, вони за цей значок заплатили, по-перше, велику купу грошей, я не знаю, скільки там тисячі євро вимірюється. Тобто, вони мають постійно проводити лабораторні аналізи цього продукту, вони постійно його супроводжують. Тут, я коли дивлюсь на печиво, вони коштують 4 євро, пів кілограма. Ну, вибач мене, 4 євро, пів кілограма. Це скільки коштує по гривні? Ну, приблизно 150 гривень по сьогоднішньому курсу. Бабах! Оце я розумію різницю. Тобто, ти маєш свідомо розуміти, що вкладається цей продукт. Наприклад, зараз ми з дружиною купуємо масло. Ми дуже любимо масло споживати. В Іспанії є масло і є маргарин. І там чітко написано масло і чітко пише маргарин. Якщо я, наприклад, приходжу і бачу в Україні там масляний продукт, там рослинно-масляний продукт, ти запутуєшся, ти не в курсі, просто взагалі, що відбувається, і таким чином тобою, як це називається, мені говорили в Київстарі, коли я працював оператором, завуальовуєш. Люди завуальовують так, щоб ти свідомо прийшов, а підсвідомо купив. Ось так. Ти береш, ну блін, масляний продукт. Ну то саме масло, тільки масляний продукт. Що таке? Яка там різниця? А насправді різниця колосальна, тому що ти отримуєш велику кількість трансгенних жирів, які тобі просто організму не потрібні. Ще один момент. Не бути впертим. Тобто, якщо ти приходиш в магазин, і точніше бути впертим, та? Ти приходиш і перевертаєш кожен продукт, який тобі важливий, який ти новий для тебе береш. І подивися, ознайомся зі складом. Якщо там буде рослинне масло, жири пальмові, просто жир трансгенний. Ну так вони не пишуть, бо це дуже-дуже так страшно звучить, тому такого ти не побачиш. Тобто всі такі от моменти в їжі, це вже не може рахувати їжею. Особливо, коли масло, наприклад, 50% на 50%, вони виявляються, хочуть тобі запропонувати, щоб ти з'їв 50 маргарину, 50, значить, якби молочних продуктів, але які також замінені якимось іншим жиром. Відповідно, ти береш якби дешевий продукт, але отримуєш просто негативний результат для організму. Хто має підвищений холестерин, хто здавав аналізи крові, ви можете зрозуміти, чому саме ви це робите. Якщо ви послідкуєте за своїми минулими кроками, покупками, ви це побачите. Все. Екопродукти, на цьому тема закрита. Знову ж таки, Меді 757. Я не сподіваюся, відповів детально. Номер 3. Ви розповідали про важливість читання тилу упаковки. А що саме там повинно... Ну, дивись, друже, це хто в нас? А, Дениска. Дивись, Дениска, все дуже просто. На рахунок етикетки, коли ти дивишся на неї, ти маєш дивитися на важливий елемент. Якщо ти свідомо перейшов на корисне харчування, в тебе немає власного дієтолога, та? Ну, немає грошей купити, чи, можливо, тобі просто шкода їх. Ти просто береш і сам собі контролюєш. Велика кількість вуглеводів, простих, непростих, немає значення, вона тобі не потрібна. Якщо ти береш вівсянку, ти дивишся на упаковку, на саму етикетку, ти маєш бачити в першу чергу, що правильно, крупа вівсяна, друге, ти маєш бачити якісь, можливо, добавки, мінімальні, можливо, там будуть якісь фрукти, ще щось. Все інше буде зайве, якісь емульгатори і тому подібні штуки, тобто адекватно оце оцінює. Якщо ти береш, наприклад, Nestle, от корм на ранок, да? Люди купують собі корм на ранок, вони беруть, і якщо вони подивляться, вони просто налякаються. Ти дивишся 78 грам вуглеводів, якісь фігні, в якихось зірочках. Мене дружина дуже любила оці сніданки. Що це виходить? 78 грам на 100 грам. Ти засипав, значить, собі 100 грам. Така маленька порція, нічого там такого особливого. І ти виявляється з тією порцією. Плюс ще врахує лактозу, яку ти даєш, бо багато хто робить собі з молочком, щоб було смачніше. Ти отримуєш приблизно 80 грам цукру, чисто, глюкози, високого глікемічного індексу, тому що це продукт, який зразу розщепляється в тебе в організмі. Виходить так, що ти себе заганяєш швидку глюкозу. Ти без тою глюкозою, якщо ти отримуєш її нехай
100 грам, ти би зміг нормально потренуватися півтора години у спортзалі, крутити велосипед. Але наші люди поснідали, і що? Вони собі сідають, дивляться телевізор або працюють далі у офісі. Тобто така велика кількість цукру, вона куди буде? Трішки піде на твою енергію, а трішки буде засвоєно в твій жир, потім ти будеш в шоці. Блін, я не їм жирного, але в мене жир. Люди так парадоксально інколи мислять, вони думають, що саме жир будує їх жир. Якщо подивитись процес накопичення, от адіпоцити в нашому організмі, так, це клітинки жирові, як вони рецепторами ловлять. Так, хто в нас? Вітання, друзі, привіт. Значить, вони ловлять жирок, накопичують, вони дублюються, вони розмножуються. Раніше була така теорія, що не було взагалі такого поняття, як дублювання адіпоцитів. Зараз вони зростають в кількості. Вони виростають. Відповідно, жирна людина має їх, наприклад, я маю 35 мільйонів, так? А в жирної людини їх може бути порядка 70. Секундочку, у нас тут трішки шумно. Друзі, що ви думаєте про ці ранкові сніданки? Супер корисні. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Привіт, чемпіони. Спасибо огромне за консультацію. Будь ласка, немає. За що будуть питання, пишіть у дірек, прямі на ваші. Ой, маленькі так плачуть тут. Запитання номер 4. Чи варто перевіряти гормональний фон перед стартом набору? Так, зараз, друзі, скажу вам. Як мене чути, будь ласочка, поставте плюсики, якщо мене добре чути. Якщо мене чути погано, кепсько, так і скажіть. Просто чути реально дуже-дуже погано. Чути добре. Фігня якісь сніданки. Супер. Я думаю, що завтрак нужен для всіх. На рахунок, так, сніданку він потрібен для кожного. Я маю на увазі саме от про ці супер-класні повноцінні злакові оці кормяшки, якими нам підкормлюють. Я деколи заходжу в супермаркет, і ти не уявляєш собі, наскільки полиці заповнені. Ми сьогодні їздили з дружиною в Carrefour. Ми їздимо туди, коли хочемо купити шпроти, коли хочемо купити сельодку, бо в нас реально тут не продається. В жодному магазині ти просто так її не купиш. Це якби делікатес для нас. Ми, значить, поїхали в Carrefour, і ми заходимо, і там просто такий цілий ряд оцього корму ранкового. Тобто, це навіть от перевертаєш ту упаковку і дивишся реально страшно, тому що ти з'їдаєш 5, якщо по 15 грам, ну, порядка 5-6 ложок цукру тільки сніданком. А тобі для функціонування нормального треба 1,5 столових ложки у день. І це дуже страшно, дуже лякає. Тому що ти зараз йдеш, я йду по Іспанії, дивлюся, багато жінок із ожирінням. Так, є багато у формі, але велика кількість з ожирінням. Тобто ти, щоб побачити одну у формі, ти маєш побачити приблизно 30 без форми. І пропаганда оцих реклама на радіо, по телевізору, корисних сніданків, вона постійно зашкалює. Я не знаю чому, можливо, тому що це просто насипав, залив водою і з'їв, а не потрібно паритись, варити яйця чи нарізати їх гарно. Можливо, це і. Так, нас тут написав дуже великий коментар. Я думаю, що швидкі завтраки – це дуже приємно для організму. Лучше сварити вже різ, либо гречку. Кстати, що полезні, різ або гречка? Поняття корисності не сильно, можу сказати, що от рис там сильно поганий і гречка сильно погана. Не по всіх тестах гречка виграє, супер. Але постійно жити на гречці, ну, стушний, рано чи пізно. Наприклад, нас дієтолог в клубі прописує людині гречка, вівсянка або рис. Рис в останню чергу, тобто на підмін. А якщо людина вже, ну, супер педаль, тоді приписуються макаронні вироби, тільки коефіцієнт там змінюється, і тільки твердих сортів. Тобто, якщо переходити на корисне харчування, воно має бути корисне впродовж всього вашого життя. Тобто, так, щоб було не дискомфортно і кайфово одночасно. Тобто, їсти саму гречку, ну, рано чи пізно, це все-таки психічно буде важко, і все отак з голови просто вилити. І захочеться просто нажарити солодкого зранку. А якщо комбінувати, може бути трішки легко.
нас є клієнти в клубі, які просто дуже хочуть комбінацію, вони дуже бояться одноманітності. Насправді, та комбінація, якою вони раніше отримали собі ожиріння, вона ні до чого доброго не привела, але це потрібно з періодом усвідомити. Наприклад, через місяць в клубі людина отримує вже розуміння, я їм корисну їжу, мені подобається, я ситий постійно, відчуває приплив сили. В нас, наприклад, фотограф, хто ще був, адвокат, двоє людей, які мали ожиріння, я точно ще не пригадую. Ну, тобто їхня професія така, вони, значить, чим займались? Вони були дуже неактивні, вони казали, я після фотосесії такий вимучений, а коли весілля знімається, взагалі для мене стрес. І тут виходить так, що проходить місяць-півтора, вони кажуть, я повний енергії, в мене багато сил, я хочу валити то все. І це насправді воно десь відкладається потім в мозку, так? І ці люди досі тримають форму, навіть ще покращили собі. Тому так, прикольно, супер. Тільки треба звикнути, не має бути одноманітності, не має бути психологічно важко, бо ти просто не витримаєш. Так, я не відповідаю на запитання, скоро ефір закінчиться. Тренування ікр, як гадаєш, що ефективніше? Не зовсім зрозумів запитання, тобто тренувати ікра чи не тренувати, чи просто як їх тренувати ефективніше? Напиши, будь ласка, дякую. Чи варто перевіряти гормони перед стартом набору? На мій погляд, взагалі, гормони варто перевіряти. Тільки варто розуміти, що гормони, вони можуть змінюватись від місця, де ти проживаєш. Вони можуть змінюватись від стилю твого життя. Вони можуть змінюватись взагалі кожної години. Твоя ендокринна система не спить. І, до речі, в нас є гормони, які керують твоїм організмом. Тобто вони керують певними залозами. Залози виділяють ті гормони, наприклад, які керують твоїми органами, які керують тобою. Тобто є ланцюжок. Не так все просто, знаєш, виліз собі інсулін і там все рішає. Тут виходить такий момент, що в тебе є гормони, які виділяються, вони керують тими залозами. Якщо там є збій, тобто в тому проміжку від гормона до залози, так? Якщо є потім збій або від залози і до гормона і органа, тобто має бути кореляція. Тобто маєш подивитися, чи немає сильно великих якихось таких відхилень. Якщо все добре, можна стартувати, можна гарно набирати. Не набирай ніякому разі, коли в тебе відсоток жиру більше 15, тому що ти набереш виключно жирову масу. Що я курю? Ну, запитання з підколом, тому я його пропущу. Коли ти кинув давно, якщо ти маєш якісь, можливо, претензії, ти мені напиши його приват, або тут напиши конкретно, аргументуй. Так, тренування ікр гадаєш. Ну, в принципі, всі питання пив. Глазки красиві. Дякую. Так. Варто перевіряти гормони. Я думаю, що їх варто перевіряти не раз, тобто їх варто перевіряти серією, тому що один раз тобі нічого не покаже. Певна зміна, і ти отримуєш зовсім інший результат. Старт потрібен при 15% жиру і менше. Перевіримо аналіз крові. Запитання номер 5. Все в нормі, але почуваю себе подавленим та виснаженим. Дуже багато може бути пов'язано зі всім, так? Секундочку. Давай так. Аналізи крові – це крута штука, ти їх перевіряєш, ти знаєш багато чого. Насправді, важливо не сам… Доброго здоров'я. Всім привіт. Важливо те, як ти харчуєшся. Наприклад, дуже багато людей, вони можуть побачити в аналізах хороший низький рівень, наприклад, глюкози в крові. Але вони це зробили зранку, відповідно, організм почистився від того всього шлаку за ніч. Виходить, що він потім приходить знову і починає поїдати. Чому дуже велика кількість стресів зараз у більшості людей? Тому що людина приходить, вона поїла швидку вуглеводну їжу, яка має високий глікемічний індекс, піднімається на неї інсулін. Автоматично рівень цукру різко падає. Мозок, він просто завжди хоче контролювати весь процес і каже, блін, цукор впав, чуваки. Реально, цукор впав, мені треба, щоб терміново піднявся цукор. І ти відчуваєш голод, але ж ти тільки 20 хвилин тому загнав собі снікерс. І ти думаєш, йома,
якась дивна штука. Ну ладно, треба ще, давай ще. Тобто, і ти в момент, коли низький цукор, в тебе мозок не може концентруватись на чомусь більш хорошому, тому що мозку потрібна глюкоза для його функціонування. І ти виходить в замкнутому колі. Ти жреш, жирнієш і постійно голодний. Оце замкнуте коло. Ні, я не лікар. Я не лікар. У мене немає медичної освіти, тому якісь препарати приписувати чи ще щось, я не маю права. Багато людей пишуть, а ви можете мені щось прописати? В мене болить шлунок. Я кажу, коли болить шлунок, ми йдемо і аналізуємо повністю все лікарів. Ми не лікарі, ми не лікуємо, ми тільки допомагаємо трансформації, у фітнес-трансформації. Тому ось такі моменти. Я не бачу взагалі свідомості так, людей. От, вони просто роблять це підсвідомо. Вони їдять, відчувають голод, знову їдять, відчувають депресію. І так по кругу. Отакі приколи тих. Мені здається, що це до добра не приведе, тому треба це коло міняти. Скільки раз на брусах віджимаєшся? Як мене такі питання пруть? Взагалі, питання люди задають для того, щоб повимахуватись, можливо, попантуватись. Дивись, я тобі скажу, що я роблю, наприклад, на брусах 50 раз. Ти мені скажеш, я роблю 70. Але ми з тобою не уточнили показники, паузи, ми з тобою не уточнили показники дихання, ми з тобою не уточнили показники, де ми будемо це робити. Наприклад, я робив на ширших брусах, ти робив на вужчих. Тому це безглузде, знаєш, тяганина з дитинства. Давай поміряємо, скільки ти робиш. Ось так, це моя точка зору. Не знаю, можливо, хтось не походиться, чисто суб'єктивно. Я страшно худий. 178 сантиметрів, ріст і 60 кілограм. Хочу набрати, чи варто? Питання мені такі дуже подобаються, але одночасно я на них відповідаю завжди. Ти маєш мати ось тут інформацію, чи ти хочеш, чи ти не хочеш. Якщо ти хочеш, ти набираєш, тобто нічого немає, просто змінюєш свій раціон харчування. Все, ось таким чином. Якщо ж ти маєш якісь другі, бажання, може ти хочеш більше схуднути, це вже буде неадекватно. Набір цієї ваги дуже простий, тим більше, якщо ти зараз такий сухий, я думаю, що в тебе і прес видно, рівчик, то ти можеш набирати, і інсулінова чутливість на такому от рівні дуже висока. Мені здається, що це ідеальний момент, коли ектоморф, тріщевий такий хлопець, хоче набрати, він набирає чисту м'язеву масу. Це реально круто, це крутяк. Чому важливо рахувати з інсуліном на дієтах? Це, що я наголошував, це інсулінова чутливість. Виходить так, коли ти, наприклад, товстий, є рецептори. Я постійно про це наголошую, але буду, як буде, так дуже часто про це говорити. Є рецептори на наших клітинах. Наприклад, ти виходиш на двір, і тебе світить палаюче сонце. Та? Ти виходиш з темної кімнати. Що перше ти відчуваєш? Перше, ти так заплющуєш очі і потім відкриваєш, потрішки адаптовуєшся. Тобто рецептори, вони зменшують свою чутливість. Ну, неодноразово, напевно, стикався, це дуже проста штука, банальна. Так само і всередині у тебе. Тобто, коли ти поглинаєш велику кількість глюкози, поглинаєш, в організмі є просто велика купа, на клітинах є рецептори. Коли інсулін приходить, так стукає, каже, потрібна енергія, глюкоза. Клітина така закрилась, каже, мені ж не потрібно, я вже нажерлась тої глюкози, каже, мене ж задовбало стільки глюкози десь. І все, тоді чутливість падає. Відповідно, інсулін жирове депо. Чому тільки що там очовичку вище, так? Рівчику говорив, що він, якщо хоче стартувати, це ідеально, тому що в цьому моменті він буде набирати велику кількість м'язевої маси. Тому що клітини активні, тобто інсулінова чутливість дуже висока. Якщо в нього немає докринного збою, якщо він до того не бавився якимись препаратами темної сторони, тоді все чудово, нехай стартує. Ось так, тому рахувати з інсуліном потрібно, і особливо, коли ти маєш якусь ціль, набір чи сушка. Привіт, привіт всім чемпіонам. Чоловіка, можна тренуватись на збільшення м'язів? Не зрозумів. Чоловіка, можна тренуватись на збільшення м'язів, коли жиру 40? Ні, я би не рекомендував цього робити. Спочатку, нашому коли в клубі приходять клієнти, вони приходять до нас. Вони сушаться, потім хочуть, вони продовжують курс вже по набору. Тобто немає такого, щоб ти зразу собі набрав і просушився. Це можна зробити лише з адекватної точки зору, просушити твоє тіло, побачити прес і тоді пішов на набір. Це буде оптимальний варіант, який не буде шкідливий для тебе.
після 40% жиру, це взагалі це фаза ожиріння, чувак. Тут навіть немає можливості думати про набір. Тобі треба зберегти себе від холестерину, від тромбів. Тобі треба вберегти себе від того, щоб твій тиск зараз не зашкалював. Ну, тобто тобі потрібно трішки по-інакшому помислити. Про м'язи поки що забудь. Вийде з того стану 40%. І так здається, ніби 40% так багато. Більшість людей в першій стадії ожиріння вже це мають. Ну, це вже друга, масо-менус, перша-друга стадія ожиріння. В цей момент ти, по-перше, не можеш нормально шнурки зашнурувати. Можливо, це постав собі за ціль. Це, я думаю, буде вагоміший аргумент для тебе. Вістральний жир потрібно спалювати. Навіщо? Вістральний жир. Люди, не путайте вістральний жир з жиром, який в нас є в адіпоцитах. Не плутайте його просто. Вістральний жир – це який всередині, який... Секундочку, вибачаюся, друзі. Бувають моменти, коли приходиш в кафе і нікого немає просто. А бувають моменти, коли просто кричать і все. Добре. Вістральний жир, він оточує наші органи. Чому більшість атлетів, які просушуються менше 10% жиру, вони отримують кепські справи? В них опускаються нирки. Тому що, наприклад, нирки оточує жир. А це якраз вістральний. А зрозумійте, вістральний жир – це той жир, який вам не викачують лікарі. Тобто вони не зможуть вам провести виділення жиру. Вони тільки можуть вивести верхній. Внутрішній вістральний жир, він, як правило, має більше митохондрій. Тобто всередині там є більше митохондрій і він швидше спалюється. Тобто проблем з ним не має бути. Як виділити, що у вас, наприклад, є надлишки? Ви стаєте жирним. Тобто ви худі, прес видно, але ви маєте великий живіт. У вас є велика кількість вістрального жиру. А це вже збій гормональний. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, мене добре чути, не перебувають ці звуки з боку? Навіщо, будь ласка, плюсики, якщо чути? Я продовжу. Все, ніби затихло. Супер, поки вона не розкричалася знову. Вістральний жир палити не потрібно, він сам спалюється, якщо будуть проблеми, ви побачите. Як накачати прес? Просуши свій жир, тоді ти побачиш прес. Просушуєш свій жир, і тоді ти бачиш прес. Прес ти будеш бачити в цей момент, я тобі даю гарантію 100%. Багато людей, мені треба качати його, мені треба зараз його прокачати. Я от жирний, да, в мене є така просмонка, така живота, да? Йо-моє. І мені треба качати терміновий прес. Забий на прес, поки що тобі не треба його качати. Побач верхню кубатурку, тоді ти даєш аналіз, тоді ти просуваєш якби рельєфи, ти можеш його, так? Певною стратегією, тобто з ексцентричною фазою. Та і... Йо-моє. Не хоче нам дати сьогодні поговорити, це малий шмакодявка. Тому прес накачати ви можете, друзі. Можете тільки тоді, коли ви його бачите. Найкраще, звісно. Ви можете качати його, коли жирний. Я дивлюсь, приходжу в зал, людина, вона, по-перше, має руки в два рази більші, так, чим ноги, так, і живіт в неї випирає такий, от гусениця називають таких людей, так, там велика кількість жиру. І вона ковбасить на лавці прес, так дивишся потім, аж страшно робиться, думаєш, навіщо вона це робить? От, ну, такі люди переважно роблять це без тренера, вони ж це все самі знають, ну, тут нічого не скажеш. Розкажіть, будь ласка, про різницю сушки з добавками та без. Сушка з добавками набагато швидша.
скажу по собі, тобто натурашку зараз я ще досі просушуюсь на продуктах виключно. Жодного протеїну, жодного креатину, жодної будь-якої добавки, тобто біоактивних добавок в мене зараз немає. Набагато довше. Психологічно це важко. З добавками перевірених брендів, тобто було б набагато простіше. Потрібно більше їжі поглинати, потрібно слідкувати за повноцінним, ну, тобто дієтолог більше напружений. От. Що, насправді дієтологія там дуже сильно напружена. Коли є протеїн, креатин, БЦАшки, тоді можна багато що компенсувати. Ось так, приблизно виглядає. Розкажіть, будь ласка, про різницю... я був на дієті білковій. Схуд на 20, після того набрав 30. Чому? Чому набрав? Що таке білкова дієта? Монодієти взагалі вони неадекватні. Тобто твій організм ти заставляєш, ти будеш в стрес. Твій організм просто перевертається. Він не розуміє, що таке, де жири, де твої вуглеводи. Тобто він не знає, де це все просто знаходиться. Він не може просто брати і постійно, що це в мене виключилось, постійно це поновлювати, додавати. Тобто це все додаткові функції організму. І він себе просто напружує. Це не потрібно. Безглузда час, трата часу. Має бути повноцінне харчування. Я наголошував спочатку. Ти маєш мати білки, потім маєш мати жири. І по залишковому принципу вуглеводи. Все, ними маніпулюєш. Не треба видумувати коня. Чому ти, наприклад, набрав потім 30? Та тому що ти не змінив звички. Ти побачив, що дієта – це виснаження, це психологічно важко. Ти їш ті яйця, ти їш ті білки, тебе немає вуглеводів, ти постійно в стресі, злий. Звісно, ти потім почав жерти все підряд. Якщо ти почав жерти все підряд, що ти отримав? Ти отримав жестяковий результат, ти отримав плюс 30 кг, в тебе виросла кількість діпозитів, чим я тебе вітаю. Нічого дивного немає, ти психологічно себе навантажив, навіщо потім переходити в фазу, коли ти розжиріваєш? Ну, цього не має бути. О, їдуть. Так, що входить, якщо увійти в ваш клуб на 5 місяців? Що туди входить? Входить дієтолог, входить тренер. Входить повний супровід, тобто 24/7 не скажу, в адекватні люди мочі не тренуються в більшості випадків. Виходить, ну, 24/7, крім нічного часу, так? От. Входить повністю контроль, підтримка морально-емоційна, штрафи, тобто мотивації на вищому рівні у нас, ми штампуємо не тільки фізичні, точніше, тільки фінансові штрафи. Штрафи бувають ще ментальні, наприклад, піти і сфоткатись, наприклад, в центрі міста там, з 20 людьми і надіслати ці фото вже сьогодні. Тобто такі штрафи теж є. Або скинути там 150 гривень на будь-який номер. Тобто штрафи бувають різні, немає фотозвіту, людина зразу це робить. Ось, якщо не робить, потім вилітає з клубу без повернення грошей. А так ми даємо гарантію повернення грошей, якщо не дотримується всіх наших вказівок, не отримує бажаного результату, тобто який ми запланували на початку, тоді вона виходить так, що може отримати гроші свої назад, без питань. Тобто ми працюємо по совісті, у нас немає такого, щоб ми там... Людина прийшла, та, і ми хотіли зробити з нею там, швидко когось, щоб вона свалила. Ні, в нас деколи ми затримуємось там, не 5 місяців, а 6 місяців супроводжуємо. Якщо людина дуже пунктуальна, дуже відповідальна, як у нас тут один клієнт Іван прийшов, він зараз от, місяць часу в нього вилетів. І ми йому додали 2 місяці на зиму. Тобто він попросив, а до того він робив всі звіти ідеально. Тому ми не роботи. Ми якось підходимо і розуміємо людей, що вони хочуть. Привіт, привіт всім. Ось так, ходьба. Ходьба допомагає чи не допомагає? Я скажу так, що ходьба вона є основним ускладненням для тих, у кого є ожиріння. Це оптимально, тому що піти тобі зразу сісти на велотренажер, виснажити себе там морально, піти тобі в зал, покрутити кругове тренування, це буде вбивство. Тому ходьба, коли ти будеш ти з кимось спілкуватись, швидка ходьба, не 3 кілометри на годину, хоча б 5-6. Тоді ти можеш адекватно там 30-45 хвилин пройти і забезпечити нормальну циркуляцію крові. А якщо в тебе працюють м'язи, значить в тебе працює лімфатична система. Якщо в тебе працює лімфатична система, значить венозна система працює. Що таке венозна? Венозна система, вона у нас працює, вона скорочується м'язи і працює, вона піднімає проти гравітації. Уявляєш собі? Проти.
Тобто виходить так, що ти кожного дня активністю, коли займаєшся, ти оживляєш свій організм. Тепер ти це знаєш, що ти цього не знав раніше. Так, електростимулятивне тренування. Що скажеш про них? Ну, для лінивих. Тобто це тренування реально для лінивих дуб, які хочуть просто лежати на дивані і худнути. Ти стимулюєш якимись зовнішніми чинниками свій м'яз, тобто його скорочення. Мозок взагалі не в курсі, що відбувається. Не знаю, чи це перевіряли на роками, так, оцю електричні тренажери, стимулятори. Якщо їх перевіряли роками, чи не глушиться сигнал мозку потім до м'язів, бо це трішки штука така, знаєш, якщо в ендокринну систему залізти, додати більше гормону тестостерону, відповідно залоза буде зменшувати кількість гормону, які виділяються власне. Так само може бути і тут. Привіт, чемпіони. Стільки привітів, так. Всі гради бачите всіх. Чи, можливо, якось мозок може потім в подальшому втрачати контроль цими м'язами? Розумієш, тут я не одного разу, це в Аліканте, мене попросив власник хостелу, коли ми жили декілька днів. Він не попросив, його батько мав Паркінсона хворобу. Ми з ним ходили, тренувалися, просто чисто від серця. Я подивився, як взагалі така, ну, як люди такі живуть, як ходять. Він нормально лазив по скалах, але він не міг нормально ходити по стежинці. Тобто в нього заносило, від руки відмовляли. В період стресу дофаміну відділяється нормально в організмі. А от коли там людина відчуває, о, камінь, зараз я можу впасти. Але потім, коли вона йде просто по стежинці, цього не відбувається. Чому? Дофамін. Вони постійно собі доливають дозу дофаміну, щоб мозок, імпульс, щоб керував просто його тілом. А так він не може цього робити повноцінно. Чи це не заглушує теж? Тобто, я не знаю. Це потрібно продивитись дослідження, які були там роками на людях. Можливо, якось це вплинуло, можливо, ні. Ми того не знаємо. Тому я не можу цього рекомендувати. Друзі, я вам дякую. Ми зараз вже потрошки будемо йти, темніємо. Збиратися. Дякую вам за те, що були на цій трансляції. Сподіваюся, я приніс трішки цінного в ваше життя, що ви зможете тепер собі це використати і зробити ту бажану форму, яку ви хочете. Потім запитання, що в тебе у шейкері? У шейкері водичка. Проста вода. Не забувайте про норму води, тому що більшість людей кажуть, о, вода, її не треба багато пити. Бо нирки навантажуються. Ти більше нирки навантажуєш, коли випиваєш, чувак. Ну, в тому числі печінка, тому що печінка, вона викидує то все лайно, яке ти там назбирав. Розумієш? Через лімфатичну систему, через всі шляхи виводу цього лайна. Тому подумай про це. Вода – це, можна сказати, більша половина тебе. Велика половина тебе. Не забувай очищатися. Все. Я все сказав. Дякую вам за те, що ви з нами. Дякую, що тим, хто в клубі, мотивація. Пам'ятаєте, фотозвіти, чекаємо і дієтологію, і тренування. Я був радий поділитися якоюсь інформацією, можливо, щось було нове, можливо, не все. Якщо будуть ваші питання, пишіть у Direct, я їх випишу собі наступну трансляцію. Можливо, це буде цих вихідних. Буду старатися. Дякую, па-па.